І 2 роки Тернопільському осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан». З цієї нагоди відбулася прес-конференція його активістів. Вони розказали про свою громадську діяльність. Більше в сюжеті Ірини Демчук. Минає 2-річниця кривавої ночі, коли беркутівці жорстоко розігнали Євромайдан. Події 30 листопада стали переломним моментом в українських протестах кінця 2013 року. Тернопільські автомайданівці одні з перших підтримали Революцію Гідності. Ми більше не хочемо жити в такій країні і більше жити з ними не будемо в цій країні. Поїхали на Майдан, приїхали, зранку були ми на Майдані, приїхали в Михайлівський. Коли наші друзі вже були там, цілу ніч обороняли, ми встигли доїхати все-таки. Почали з'їжджати з машини під Михайлівський собор. Слава Богу, відбили ми студентів, відбили ми активістів. Коли ми відвоювали Михайлівський, Беркут втік, почали з'їжджатися мільйон людей перших, зібрався на Майдані. На Європейській площі перший раз я побачив в своєму житті, коли зібралося біля 1200 машин. Якщо 1200 чоловік стоїть, це є одна група людей. Коли 1200 машин, це було надто круто на той момент. Після цього ми збирали і біля 3000 машин поїздку до Януковича. Це зразу було після цього, після побиття студентів. І набагато більше було машин, коли ми почали їздити до Медведчука, головного. Тоді ми рахували, що це є найголовніший злодій і наш ворог, який об'явив нам війну особисто Автомайдану. Він сказав, ви не вмієте воювати, я вас навчу воювати. Активісти розповіли, чим займалися ці 2 роки, для чого їм автомайданство, які мали проблеми і як вирішують, чому не розчаровуються у бездіяльності нової влади, навіть застерігають її. На рахунок роботи в Раді при ОДА, значить, там зараз ми тримаємо руку на пульсі резонансної справи щодо намагання рейдерського захоплення аптеки номер 78. Хочемо сказати, що ми зробимо все для того, щоб не допустити банкрутства даної установи і не допустити заволодіння, незаконного заволодіння комунального майна. На рахунок департаменту освіти, що було зроблено, поступила скарга з Інституту післядипломної освіти, де люди по 9 місяців не отримували заробітну плату через те, що якось так вийшло, як буває в нас в країні, що було одразу 2 директори, і відповідно на лад вони вийти не могли. Отже, ми вважаємо своїм здобутком те, що ми добилися того, що обидва директори на сьогоднішній день є відстороненими і є виконувач обов'язків. Відповідно, заклад працює, люди отримують заробітну плату. Після кривавого розгону студентів у Києві громадська організація «Автомайдан» у Тернополі однією з перших вийшла на допомогу місту. Саме вони створили блокпости навколо Тернополя і несли патрулювання спільно із самообороною Майдану. Активісти «Автомайдану» одними з перших поїхали волонтерами у зону АТО. Вони збирали продукти, ліки, одяг, взуття, інші речі, яких потребували солдати. Купили автомобілі, відремонтували і укомплектували ще 2. На передову все зібране везли самі. Ми все ж таки, я і команда, в якій працюємо на логістичному центрі допомоги бійцям АТО, ми до того інакше ставимося. І коли простих хлопців забирають до армії, голих і босих, ви пам'ятаєте, що творилось 1,5 року тому, це були якісь жахіття, це не армія була, це збір якихось любителів полювання і риболовлі, тільки з автоматами замість вудочок. Хто в чому був з хати вийшов, так і відправили на фронт. Команда людей працює шаленими титанічними темпами. Автомайдан і логістичний центр – це взагалі такі тотожні 2 речі, бо на початку і хлопці, як і представники з нашого центру їздили на схід, так само і хлопці з Автомайдану, неодноразово навіть тут є хлопці, які майже кожен був на сході і робив той чи інший рейс по довозці, привозці хлопцям гуманітарної допомоги. Попри роботу для потреб АТО, активісти Автомайдану організовують інші корисні справи в рідному Тернополі. Акції з прибирання міста, охорони правопорядку. На свята організували перебування дітей зі Сходу. До владних структур подали 500 запитів щодо вирішення різних проблем, які і після Майдану залишилися актуальними. Активісти налагодили співпрацю з парафіянами тернопільських церков, школярами, підприємцями з України і за кордону. Сьогодні вже діє чітко відпрацьована схема роботи.
другом.